Вітаю вас, шановні глядачі інформаційного порталу «Золочів.нет» у програмі «Вітання». Найкращу вчительку Вернюк Богдану Йосипівну з ювілеєм вітають учні та батьки 4-го Б-класу Золочівської загальноосвітньої школи номер 4. На довгий вік, на многі літа, на шану від людей тепло родини стелися доли крізь усе життя. Лише добром для доброї людини. Нехай старання ваші і труди помножать успіх у родині. Живіть в добрі і радості завжди. Та будьте все життя щасливі. Загорський Ігор Богданович святкує свій 50-річний ювілей. Щирі слова вітання для ювіляра надсилають кохана дружина Наталя, син Дмитро і дочка Оленка. Зори, чудова ваша дата, цей світлий день, ваш ювілей. У дім уже заходить свято з вітанням друзів та гостей. Хай незлічені будуть роки, багаті сонцем та добром. Веселим спів, легкими кроки, хай доля повниться теплом. Ганчук Лесю Богданівну із днем народження вітають коханий чоловік, люблячі діти, онуки і вся велика родина. Всього, що найкращого в світі буває, для вас, наша Люба, ми щиро бажаємо. Бажаємо вам спокою і миру в родині, щоб щастя всміхалось при кожній хвилині, тепла і поваги від добрих людей, любові та щедрості від близьких дітей. Бажаємо прожити у силі й здоров'ї ще многі літа, щасливої долі. Хай мати пречиста стоїть на сторожі, Господь у щоденних ділах допоможе. Дорогого сина, люблячого брата, внука Андрія Вишинського з 18-річчям і Днем Ангела вітають мама, тато, сестра Іра з чоловіком, сестра Марія з чоловіком, племінники Еріка, Мартін, Устим, бабуся, друзі і вся родина. Життя хай дарує чудові моменти, яскраві емоції, гарні презенти і друзів найкращих, з якими надійно, людину найближчу, з якою спокійно. Бажаємо знайти улюблену справу, робота хай буде для тебе в забаву. Проблеми вирішуй свої на раз-два, щоб не закипала твоя голова. Бажаємо достатку, щоб з маслом ікра, здоров'я міцного, здоров'я ж не гра. І ще побажаємо тобі наостанок, хай буде щасливим, ну кожен твій ранок. Святкує своє 45-річчя Ірина Довганик. Кохану дружину, дорогу маму і бабусю, люблячу сестру вітають чоловік Петро, дочка Оксана з чоловіком Павлом, онуки Настя, Марічка і Юрчик, син Василь з дружиною Марією, онучка Ліля, син Андрій, сестра Лена. Сьогодні ми бажаємо вам щиро лише щасливих і радісних подій. Цінуйте те, що є для вас важливим, нових досягнень вам і здійснення всіх мрій. Здоров'я вам бажаємо міцного, достатку в домі, затишку і тепла, щоб вами обрана в житті дорога завжди легкою і успішною була. Дорогого похресника Андрія Нікельського із 30-річчям вітає хресна мама Галина. Бажаю я тобі сьогодні днів щасливих золотих, щоб родило щастя рясно і все в житті було прекрасно, щоб усе моглось і вмілось, квітувало, веселіло, щоб в сім'ї завжди було любов, повага і тепло. Нехай Господь тебе боронить від невзаємності і зла, нехай юнацька безтурботність не сходить із твого чола, нехай ніколи не міліє душі бездонне джерело, нехай в ньому родяться надії і в серці множиться добро. Хай певні будуть твої кроки, а небо завжди голубе. Тобі сьогодні 30 років, тож з днем народження тебе! Колектив інформаційного порталу «Золочів.нет» вітає із днем народження Тараса Подвірного. Нехай все твоє життя буде щасливим, радісним і дуже-дуже легким. Довгим, як сонячний промінь, красивим і завжди золотим. Нехай чекають тебе милі, добрі і теплі слова. Серце твоє хай ніколи не плаче, а голова крутиться від щастя, любові й удачі. Хай Матір Божа тебе охороняє, Господь із неба щастя посилає. Хай буде здоров'я міцне, як граніт, на многоє-многоє-многоє літ. Пайташ Володимир Григорович, житель села Підлипці, святкує 55-річчя. Вітають ювіляра мама Марія, сестра Галина з родиною. Щиро з ювілеєм вітаємо, здоров'я, щастя, удачі бажаємо. Хай кожна днина буде гожа, нехай благословить вас Мати Божа. Нехай ангел Божий поруч все крокує, а Господь многоє літ дарує. Колектив «Золочів.нет» приєднується до усіх привітань. Для вас звучить наступна композиція. До нових зустрічей!
Днями чайки грайливо полощуться в хвилях вечірні вогні, а я так самотньо блукаю по схилах і згадую з болем ті дні весняні. А я так самотньо блукаю по схилах і згадую з болем ті дні весняні. Самотності, приведи мене до любові. Давно моя мрія, мені ти не снилась, а хочеться бачить тебе хоч у сні. Легкою ходою, тендітна на диво, бувало на зустріч приходиш мені. Легкою ходою, тендітна на диво, бувало на зустріч приходиш мені. Приведи мене до любові, забери мене від самотності, приведи мене до любові. І досі пригадую теплі я зливи і чую мелодію тої весни. Та тільки не знаю, де я чорнобрива, та тільки щаслива я зараз чи ні. Та тільки не знаю, де я чорнобрива, та тільки щаслива я зараз чи ні. Ангел, мій ангел, ангел чудовий, забери мене від самотності, приведи мене до любові. Забери мене від самотності, приведи мене до любові. Бувало так ніжно, чудові липкої, розпусти для мене свої пелюстки. Весни вже не буде ніколи такої, ніколи вже так не розквітнуть сади. Весни вже не буде ніколи такої, ніколи вже так не розквітнуть сади. Ангел, мій ангел, ангел чудовий, забери мене від самотності, приведи мене до любові. Забери мене від самотності, приведи мене до любові. Ангел, мій ангел, ангел чудовий, забери мене від самотності, приведи мене до любові.